Всім привіт, вітаю на каналі Світ Ігор. Сьогодні продовжуємо проходити Mass Effect Andromeda. Всіх, хто дивиться стрім в прямому ефірі, вітаю на каналі. Всіх радий бачити, запрошую до мене в чат, буду радий з кожним поговорити і поспілкуватися. Люди, які, власне кажучи, дивляться цей стрім в запису, передаю вам привіт, залишити свої коментарі, з задоволенням їх почитаю, залюбки на ваші коментарі відповім. Оркан, привіт, вітаю тебе. Хто ти? Я тебе, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю вже. Вибач, сорі, ну. Я твій нік, просто в тебе нік. Я такого ніка точно раніше не бачив. Ну, в принципі, вітаю на каналі, радий бачити. Привіт, Астар. Одужуй, одужуй. Саме головне, щоб здоров'я поправилось, як то кажуть. Так, погнали. Загружаємо. Окей, Кирило, привіт, вітаю. Приєднуйся, одужуй. Так, зараз тут завантаження пройде і якраз таки продовжимо наше проходження. По ідеї, сьогодні буде нова планета, я не пам'ятаю, як вона називається. Здається, якщо не помиляюсь, World називається планета. Ангар продовжуємо допомагати. Там у них цілих 2 квеста в цій расі. Треба їм трошки допомогти. До речі, на Войлді там дійсно насправді багато квестів. У нас все по факту зараз зводиться до Войлда. Перш ніж туди, звісно, направитись, ми направимось. Нам потрібно зараз буде відправитися. Нам потрібно буде, перш ніж відправитись на Войлд, нам потрібно буде на Nexus. Там деякі моменти перевірить. Астар мразь. Астар, негідник. Каже, Остар, краще б ти в Бліці грав би замість Mass Effect Andromeda, да? Молодець, Кирило, вітаю, радий бачити, дякую за те, що прийшов. Так, ну з освітленням я, в принципі, поки що нічого не робив, сорі. Поки що на вебці буде темно, але іноді все ж таки стрімерська морда буде появлятися. Що ти хочеш від мене? Да, в принципі, він мені нічого не скаже. Єдиний, до кого варто зайти, напевно. А я зараз знаю, до кого варто зайти. Мені треба Джоал, здається, так же що звати, якщо не помиляюсь. Да, Джоал, він в самому кінці у нас, ну тут, в принципі, не страшно. О, так можна і ще раз інквізицію, Астар. А де в мене там? Ось винагороди, отлично. Що, Астар, проходимо ще раз Андромеду? Ой, точніше не Андромеду, а як його? Dragon Age? А де клятий Джал? Я не поняв. Він аж... Стоп. Я реально не поняв. В мене нічого нового. Чого-то я не можу зрозуміти, де він? Він ж тут щойно був. Ліам. Пібі. Я ж десь тут його бачив-то. Лол, він перемістився на нижню палубу, да ладно вам. Окей, тоді спустимось. Aya is a wonder rider, and the Angara are so interesting. I hope we make it back. I want to delve and explore and who knows what else. We'll be back. We need the Moshai if we're to get into their vault. I'm definitely sticking around long enough for that. Так, до зустрічі. Окей, Кирило, як скажеш. We'll talk again later. You know it. Ну, блін, Астар, ну, компліменти, конечно, отличні. Тут нічого, в принципі, не скажеш. Ось, до речі, і Джоал між тим. Хоча показувало, що він в іншій був в місцевості, ну ладно. The Roka go to Kadara and recruit the desperate. I've heard a Roka recruiter weaving his magic. Even I was convinced. Мені пора. I'll see you later, John. Друге проходження Інквізиції. За ельфа. Я, в принципі, Астар, ти ж знаєш, я без проблем. Я то, в принципі, Інквізицію нормально переварюю. Просто готуйтесь наперед на декілька стрімів чисто діалога.
Я коли на заводі працював, я коли приходив, у мене були стріми по інквізиції, я таки приходжу, я взагалі втомлений, просто хочеться лягти і спати, а не стрімити. А я приходжу, включаю стрім по Dragon Age, і там чисто одні діалоги, тупо весь стрім 1,5 години. Я такий, ну нормально, в принципі, відпочив, вважай. Чисто почилив на стрімі, послухав діалоги і поспав трохи. Так, мені треба Nexus. Ні, не казав. Думаєш, що вигідно? Ти впевнений? Ти впевнений в цьому, Кирило? Ти добре подумав про це? Так, чая більше немає, треба ще одну чашку йти робити. Та, мені треба Nexus. Тут є що сидить, нічого немає. А стар, влітку виходить Diablo 4. А можна якось мені оцю штуку впіймати, до якої мені треба... А, о, все. Там квесті, подивіться, скільки воно. Це ж добре, Кирило, це ж дуже добре. Так, так. Тепер квести треба знайти, де виконувати, і в принципі... Ох, тут ми, напевно, надовго сьогодні, ну то ладно. Я, в принципі, думаю, ви не проти, що ми тут надовго. Тут зараз багато квестів реально буде. Тут мене зараз завалять квестами просто. Так, що це в нас таке? Центр культури. Так. Коротше, мені потрібно на другий поверх. Нічого не знаю, Стар, нічого не знаю. Так, це наче тут квести були. Дивно, тут наче були квести, але тепер їх немає. Ладно, чорт за ним, я спускаюсь вниз. В принципі, мені немає чому скаржитись в даній ситуації. Так, мені потрібно в кріовідсік спочатку завітати. Ще шахідом обізвали на стрімі. Воу-воу-воу. Там якийсь череп. Так. Там, напевно, зараз буде жесть відбуватися, а може ні, я не знаю. А до кого то мені? Чекай, що я не зрозумів. А ну-ка, давай-ка поговоримо з ними всіма потихеньку. Черепок тут я бачу цей, він мені не подобається, я такого ніколи не бачив. Так, ну тут немає з ким взаємодіяти. Начебто. Так. Стінка інформаційна. А, там ми цю стінку вже бачили, дайте скіпнуть. Дайте скіпнуть, я не хочу це дивитися. Так, Астер, так, все правильно. Так, вийти. Це нам не потрібно абсолютно. Так, тут нічого немає. Треба перевірити все. Я ж так далеко не заходив іще. Ні, начебто все окей. Так, але череп мені це все рівно не подобається. Потрібно, напевно, сходити до головних Нексуса і там обсудити з ними цей момент. Можливо, вони щось розкажуть.
Бо там прямо було написано, що до керівництва треба звернутися, але... Я вже наче цей момент на минулих стрімах вирішував, я не пам'ятаю. Та наче вирішував, так? I am. It's for the best. What's for the best? I'm putting Nilkin here back into stasis. The conviction was overturned, but everyone still treats me like a murderer. When Mariette heard the truth, she left me. I just want to go to sleep. And wake up when things are blown over. Так, Астар. Трус, ти слабак. Sure. Run away from your problems. A fitting end. Так, це сестра наша, типу, лежить, відпочиває, хай лежить. Тобі сподобалося, Стар? Так, тепер на жилу палубу потрібно. Ти оцінив? Так, що в нас тут в жилому відсіку? Ща провіримо. Та тут, наче, теж особо нічого такого немає цікавого. А, стоп, тут якраз, здається, модуль Сема є. О, мені потрібен цей момент. Зараз ми з цим розберемося. Якщо я не помиляюсь, звісно, я вже позабував, де тут що знаходиться. Атріум бачу. Да ні, тут нічого цікавого немає. Можна звідси, в принципі. А ось якийсь відсік. О, модуль Сема якраз таки. Він там нам і потрібен був. Ryder, one of your father's memories is available. Давай, включай. Так, новий спогад. This memory is from when your parents returned to Earth after your mother was diagnosed with her disease. It's simple. We take Sam. Who? I named the AI, Simulated Adaptive Matrix. Sam. We use your research and interface Sam with an implant. My work on biotic implants was yielding results, but this... I don't know. What did the doctor say? Alec, What did he say? it's getting worse. There's your answer. This will work. Sam can fix you. Alec, I'm not some war you have to win. You're not an N7 anymore. That doesn't mean we... They kicked you out of the Alliance for this. We're talking about your life. Alec, did you ever consider that maybe it's my time to go? I'm human. We die. It happens. Так, Астар. Ellen, please. Losing you is not an option. The kids aren't gonna lose their mother. God knows they never had a father. Then give them one. They just asked for a refund. So can this Sam talk yet? Hello, Ellen. Why did the tree go to the dentist? To get a root canal. Humor algorithms. I can't seem to get the hang of it. Or maybe it's the guy teaching them? That felt so real. Mom was right there, alive. It was the first time I met Ellen. My education on human mortality began that day. Your mother seemed prepared to die. Таке життя. Mom was practical. Living in denial wasn't going to solve anything. Yet Alec didn't see it that way. He persisted. Logic goes out the window when your wife is dying. I'm beginning to understand where your father's resolve came from. Private audio logs are now available in your father's quarters. Your progress as Pathfinder has unlocked an additional memory. Давай, включай. Let's see it. This memory is of a family gathering on Earth. Finally, the Ryder clan in one room. It feels like it's been years since we were together. Or more. Well, I'll take whatever I can get. I've missed you too. How are you feeling, Mom? No, we're not doing that. There's only one rule for this visit. No talking about me. I'm fine. And when I'm not, the pills help. Deal? Okay. Good. Let's talk about something else. Alec? Really? Well, you're both looking taller. Yeah, Dad, that does tend to happen. Right, I know. So,
I heard the Alliance has a new Mako in the works. Yeah, word is they can airdrop this one from a ship. I know. They're saying we might get one on our next expedition. You still poking around the Attican Traverse? It's amazing. We think we might have found a Prothean site. No artifacts yet, but we're still digging. I remember the day they found the first ruins on Mars. Changed my life. We knew for sure that aliens were real. We just had to go find them. Yes, every day I wake up, I'm looking at a Mass Effect relay and I keep thinking, what's on the other side? Don't lose that. The minute you stop wondering what's beyond the mountain, you die a little No inside. chance of that. It's in our blood. You infected us. What was it like, Dad? When you went through that first relay? Так, здається, там Don't жінки believe були, the Кирило. stories. The Charon Шпигуни, relays scared здається, the були, shit там out of us. політики різні. Admiral Grissom included. Why don't we go have this dinner your mom's been slaving over all day? I'll tell you all about it. I remember that. Mom complained the Ryder clan was never in the same room at the same time. Odd, considering you were family. Життя дуже насичене. People get busy. Sarah and I were trying to start our lives. A course that seems to have been influenced by your father. Yeah, good or bad, your parents rub off on you. A form of symbiosis. Sure, I suppose. Though not always beneficial. It gave rise to you. Jury's still out on that. Nevertheless, the emotional bonds among family became clear to me that day. I detect additional memories, but they are currently locked. They may yet hold answers. Отлично. Okay, I'll keep working on it. Так, That's all for now. цей момент ми на сьогодні закрили. Далі, щоб відкрити нові спогади, потрібно буде якраз таки досліджувати планети. Так, а ну-ка ж звідси ти мені заважаєш. Потрібно буде досліджувати інші планети. Ну, цим ми займемось, звісно, не зараз, само собою. Wait to go to Aya. Що ти хочеш? Pathfinder, I hear the Angaran planet Aya is a paradise. We finally found a lush world. When do we start moving in? Ну, все не так просто. These things take time. There's not much room on Aya, and we're still proving ourselves to them. But we need to find lush planets of our own. For all of us. True. But hey, at least now we know one exists, right? I know you'll do it. Keep up the good work, Pathfinder. Далі, щоб відкрити нові спогади, Астар, потрібно досліджувати планети. Ось що я хотів сказати. Я трохи збився. Ну, сьогодні, по ідеї, якраз таки відправимось на наступну планету сюжетну. Так, нам залишився всього-навсього командний центр на Нексусі. І можемо піти якраз таки потім на нові планети. На нову планету. Діалогів, як бачите, не прям таки багато, але вони є. Ну, тут гра про діалоги, що інше скажеш. Я вже говорив про це не раз, що через діалоги тут багато чого відкривається. Ти що хочеш від мене? Pathfinder, maybe you can clear О, this up. квести. How can I help? My friend Jory was on Eos the first go-round, barely survived. Now they want him to go back. They're saying the conditions are improved, that it's safe now, is it? Там безпечно. You can believe the reports. Eos is becoming a livable and sustainable space. Going back to reclaim it will help heal your scars. See, Jory? It's going to be okay. Thank you, Pathfinder. I'll do that. Туріанець її боїться, що це таке? Що це за туріанець переведений? Я не пойму взагалі. Туріанці не мають боятися, в них немає такого права. Вони не научні боятися, це якась лажа просто. Астар, ти колись бачив все, що Крогана зробить боягузом? Ну серйозно. Давай, удачі. Давай, добранч, Кирило. Так, лейтенант. Hey, Ryder, I'd like a moment. Yes? Lieutenant Syax, right? That's me. I'm putting together Apex strike teams to protect the people and assets you're setting up out there. We don't have a good sense of what we're up against and could benefit from your experience. Займемось навчанням. I'll have Sam upload our insights on the Ket, Remnant, and Outlaw forces we've encountered. Thanks. You'll see. Apex will make a difference.
Так, отлично, типу міні-квестик такий. Так, цей дядько мені треба. Well, those families are out of stasis. I know because we're cutting rations for Apex. My decision's made, Kandros. And now everyone thinks protesting is how we get stuff done. Excuse me. Так, ладно, цей момент вирішили. О, давай-ка туди нагору сходимо, там також є багато з ким поговорити. Думаєш? Hi. I'll let you get back to work. А, ну, нам ігра говорить, що не до діалогів зараз, це хорошо. В певній мірі, ось ще є з ким поговорити. Pathfinder. Ти знайомий з Керрі? I met another journalist, Carrie Tavessa. Yeah, we're running Carrie's series, Path of a Hero. Good stuff. I'm mostly on my own, so pretty much anyone who brings me news is welcome. Content is king, and her content is really touching a nerve. Так, до зустрічі. Мені треба командний центр, нагору потрібно йти. Потрібно командний центр терміново. А, так, нам сюди ось. Тут немає з ким поговорити поки що, да? Ну, поки немає. Так, далі заходимо сюди. Тут все біжимо зараз. Оп, ось хтось у нас. А, спендер, це цього ми на чисту воду виведемо, да. В процесі. Знову і знову я бачу, що краще домовитися про ціну, перш ніж приймати подарунок від владик пекла. У наших мандрах слід рухатися обережно. Хотілося б дізнатися. I wasn't aware I had one. You were in select company even before you were made Pathfinder. Scott Ryder Pathfinder. Specialist designation A04 Malapa. Something interesting? An A and low odds. Someone's an early adopter. Але да, Астер, я погоджуюсь. Власне кажучи, Андромеда, вона по сюжету чуть слабіша, ніж оригінальна трилогія. Розбудить кого-небудь. I have a specific person I want brought out of cryo. Name and designation if available. Старший інженер Грейс Літо. I heard that the chief engineer on EOS went back into cryo. There have been a few such requests. The first few months in Helios were disheartening. Now that Prodromos is on track, I want her redeployed. Chief Engineer Grace Lito, designation E97 Durango. Deployment will begin shortly. Is there anything else, Pathfinder? Поки все. Another time. О, донат був. Я донат знову пропустив. Дякую за донат. Так, сорі, зараз перевірю. В мене не налаштований до сих пір. Я пробував налаштувати, але в мене до сих пір не налаштувався це, як його. Оця штука, яка за донати відповідає. Так, хвилинку. Я налаштовував, але воно не хоче працювати, от в чому проблема. Гаюсь, дякую. Дякую за донат, Гаюс. Велике дякую за підтримку. Привіт, до речі, на стрімі. Вітаю тебе. У мене, Гаюс, я не знаю, це в мене з Ютубом щось, скоріш за все. Я не можу налаштувати посилання для донатів, і в мене знову ж таки не працює оця штука. Та й, блін. Оцей сам їхній додаток з дяки не працює. Він чомусь у мене на стрімі. Ви на стрімі зараз чули, да? На стрімі було нормально чуть, бо в мене в ОБСі воно, ну, от ніяк не працює, нічого не можу зробити з цим. Треба мені буде ще раз, напевно, по нові все переустановити, я так думаю, скоріш за все, і якось спробувати позбутися цієї проблеми. Та ти думав, Астар. Так, стоп, що ж таке? Керування капсули. Okay,
Sending the override command. The stasis pods should start unlocking. You're really doing this? I was at the protest in hydroponics. I thought we'd just get more excuses. But we already lost a year waiting for our families. I'm glad it's time. Ресурсів буде не хватать, маєте на увазі. Things will be lean for a while, with the new mouths to feed. But you're out there. We'll manage somehow. My mom was scared something would go wrong and she'd be awake in stasis all that time. She isn't... It doesn't work like that, but I just want her out, so I know. Override complete. Stasis revival triggered on the Nexus. For Jasper K, Griffith G, Hilkvist A. Так, я спробую ще раз полагодити цей момент. Сподіваюсь, на наступний раз на тебе все буде нормально, я все перепровірю. Сподіваюсь, все вийде. Ціни це. This came at a cost. Make sure you cherish what you've got. I will. Thank you. Є таке, Астар. Та тут насправді багато крутих механік. Personnel in stasis on the Hyperion may now be required to wait longer. When it's time, you'll have a home to wake up to. I promise. Насправді, Астар, якщо брати Андромеду, тут багато крутих механік цікавих. Наприклад, з тими ж самими стрибками. Як мінімум. Наприклад, з тими самими поселеннями. Також цікавий момент. Тут багато цікавого крутого. Система досліджень також крута. Сканування. Тут, я ж кажу, тут море крутих аспектів в ігрі. Ну просто чутка налажала, да, є таке. Я сподіваюся, що в 4-му Mass Effect будуть ці всі механіки, які були в Андромеді, тільки, ну, що 4-та частина буде трохи краще, ніж Андромеда. Зроблена, реалізована. Yes, Pathfinder? Переверженість Спендера. Гаюся налаштую донатики, обіцяю. And there are serious concerns about Spender. And this relates to your job as Pathfinder how? It relates to your job. 3, 4, 5. Right. I've had a year and a half of doing everything with nothing. 1,000 people riding me. Spender, shit as he is, helps. So, Pathfinder, if you've accusations to make, be certain. I'll drop trouble like a hot rock, but I can't lose people over suspicions. We don't have the people left. Всього доброго. Director Addison? Pathfinder. Та оце я подумаю над цим, Гаюсь, подумаю. Насправді, дяка, вона зручна, вона класна. Як платформа для донатів, вона прикольна. Вона мені подобається, но, блін, ці моменти неприємні, да, є. Але ми їх якось вирішимо. Pathfinder. Та я... Помойка, Астар, то помойка. Там... Я коли тільки починав стрімити, я його використовував, тому що його форсили всюди на Ютубі. Но потім я протестував, зрозумів, що це шлак і перестав ним користуватись. Ну там реально шлак. Він в багатьох аспектах хороший, но шлак він в плані того, що обдирає дуже сильно. 100%. У нас всього-навсього 5 планет, 2 з них ми вже дослідили, круто. Потім я почав шукати альтернативи і знайшов дяку. Дяка, в принципі, норм. В багатьох аспектах навіть краще, ніж той же самий, як його, Donation Islands. Ну, в дякі також є свої моменти. З ними можна змиритися, вони не такі критичні. Просто треба все ще раз налаштувати. Єдине, чим дяка мені подобалось, це тим, що інтерфейс зручний. Це клініка, Астар. Новий рівень клініки. У них дуже цікава культура. From what I've seen, we could spend years learning about their culture. I'm sure you have pleased our scientists to no end. This was a rare occurrence in the Milky Way. In the meantime, I am eager to forge diplomatic ties with the Angaran people. We need any allies we can get. Did you have some other business?
До зустрічі. Чуєш, Стара, що цей індіанець 8-го рівня німецький, він що такий поганий чи що? Я просто ніколи на ньому не грав. Не знаю навіть. Бо я знаю, що багато хто скаржиться. Так, що в нас по квестах? Я хочу зараз глянути. Доп квести. Я навіть не знаю, де цей квест виконується. Так, ладно. Якось це все виконаємо. А де сюди бар був? Мені треба в цей бар. Це ти про оцю ініціативу? Ну, по факту, да, так і є. Я тебе поняв. Індік ще норм, да? А де мені можна знайти, жила палуба? Блін, мені треба цей клятий клуб їхній тут знайти на цій станції, на Нексусі. Ну, насправді, я зроблю невеликий спойлер, Астаро, ладно, я проспойлерю. Оці саме поселенці, люди, туріанці, азарії, соларіанці, вони спасалися від жнеців. Тут у нас у майбутньому буде момент, стосовно який буде пояснювати, чому сюди люди наважились в іншу галактику відправитися. Люди, азарії, там буде пояснюватися цей момент. І сама головна причина — це жниці якраз таке. Ні, тут не просувається така... Тут не просувається така, як би це назвати, така теза не просувається, що ми пройшли, ми головні. Тут в цьому плані нормальні вони. Вони тут не бикують до місцевих. Ну да, з кетами в них, звісно, не вийшло, но кети, як бачиш, вони навіть з місцевими мешканцями не особо ладять. Тобто кети — це місцеві розбійники, місцеві росіяни по факту. Тому тут, в принципі, наче й так, а наче й ні. Як бачиш, з ангара вони поладили доволі таки нормально і успішно поладили. А от з кетами якраз таки загвоздка сталася. Причому кети навіть в діалог не вступили, зразу почали гатить. Another one. Damn it. This is supposed to be the chemistry lab. My chemistry lab. You all keep crawling out of the woodwork like space cockroaches. Там цей момент Астар був прорахований, вони услизнули від них. Там все нормально. Hi. I'm standing right here. They're guinea pigs, damn it. Chemists should have guinea pigs. Not have their labs taken over by people giving them things and being nice. І жнеці б не пішли б в Андромеду, тому що для цього є певні нюанси. Жнеці б не осилили. Вони занадто привітливі. Aren't bartenders usually friendly? You're kind of hostile. I'm not supposed to be a bartender. I'm supposed to be a chemist. Don't let Dutch put you off. He's a sweetie, really. I'm not. And the drinks are good. Damn right they are. I mean... yeah. I'm a dirty squirrel. Вони не зможуть сюди прийти, Астар, тут скверна. По всій галактиці Андромеда скверна. Ця скверна, вона знищує все. Жниці, тому, власне кажучи, не мають бути виключенням. Жниці, вони громадні. Якщо ми бачили на минулих кадрах, як ледь-ледь людський корабель маленький прослизнув через скверну, ти представ, як би з жницями було. Вони просто в цій скверні познищували тебе всі. Жниці б не осилили Андромеду, тут не їхній рівень зовсім. Ті ж самі релікти б жнеців би відпинали б на раз-два, по факту. Тут багато нюансів, які не дозволяють жнецям прогулятись, так само, як вони постійно прогулювались по чумацькому шляху. Just when I've balanced the air mix, another Yahoo has to come wandering through. Aren't you the Pathfinder?
Dr. Camden, head of hydroponic sciences. Mind the seedlings. Як невічливо. Are you always this rude to people walking in? Only when a mistake could kill everyone on the Nexus. А ти не пам'ятаєш, що стар? Hydroponics is our air, food and water. A frail green line between us and oblivion. We almost lost it all during the mutiny. Now it's my responsibility. Я розумію. I know what surprise responsibility can be like. So I hear. Perhaps we could share our burdens. I need samples of Andromeda's plant life. Our own specimens should acclimatize to them. Bring me any plants you find. You'll have a bounty in return, and my thanks. Я нагадаю, що така скверна, коли вона знову буде показана в ігрі, я просто зараз не зможу пояснити. Але як тільки ми її знову зустрінемо, я нагадаю. Так, все. Тут все. На корабель і на Войлд, на нову планету. А де мені тут? Як мені на корабель? А, ось корабель. Тут наче більше нічого такого немає, якщо не помиляюсь. Ну так. Наче тихо, мирно. Ветра. What are you doing with that ship? Keeping tabs on things back here? Yeah, I try to watch what's going on while we're away, but it's nice to check in person. А, стар, погана ідея. І як все гаразд? Going well, I hope. As well as it can go with limited resources, yeah. Tiny steps. Так, ти що хочеш? Pathfinder. Ну, блін, як до тебе підійти? Hi. Gil Brody is your engineer, right? That's right. I'm Bailey. I used to work with him in the hangars here. You wouldn't happen to know if he's available? Я не знаю. I wouldn't know. Right. Okay, sorry to bother you. Just, tell him I said hi, huh? Так, ладно. А можна мені? Куди це вони? Ладно, не будемо туди йти, мені туди не потрібно в будь-якому разі. А старек проходить, то, а? Скажи, будь ласка. Так, зразки зібратися зрозуміло. Пошта, точно, зараз пошту будемо читати. Так. Підтвердити. Це ви винуваті. Я поняв. Так. Дякую. Ну тут хоч хтось подякував. Так, тут наче все ми типу прочитали. Так, з цим ми потім розберемося квестом. А Гаруса в команді не буде в 4-й Андромеді. Там із знайомих тільки може бути Ліара, і все. Pathfinder. Sorry, distracted. Feels like things should be on hold until the Moshai business is squared away. It's the neighborly thing to do. And we need good neighbors. До зустрічі. We'll talk later. I know it. Так, центр. Мені потрібен центр оцей ось. Опа. Так, у мене один бонус є. Научні. Давай подивимось научні. А ну-ка, військові, що у нас по військових. Розвідка є, інтенсивна підготовка. Тактика.
треба подумати, що нам краще відкрити. Давайте ось це відкриємо. Так, окей. Забрати винагороду. Окей, біоматеріали отримали. Нормально, мене це задовольняє. А, я хотів з Гілом поговорити, точно. Hey, Ryder. What's the story? Нічого нового, коротше, у них немає. Так, від діалогів сенсу немає, є сенс відправлятись в нову систему і виконувати нові квести. Прикольно, Стар. Прикольно, звісно. Непогано. В тебе звання розвідника, да? Чисто на розвідку сходив. Так, нам з вами потрібен Войлд якраз таки, так. Бачив так, Астар. Так, я думав, відосики будуть, їх немає. Зараз аномалію знайдемо, ось. Так, пропускаємо, скіпаємо заставку. Метеорит знайшли якийсь з корисними ресурсами. 60 міді знайшли, Астар, як тобі такий результат пошуку? Мідь нинче дорога, мідь вигідно здавати. Так, сканер і ще одна аномалія. Отлично. Отлично, сюди їх. І сюди давайте злітаємо. Звісно, відображає Астар, чому ні? Так, і ще одну аномалію знайшли. З ресурсами залежі якісь, напевно, так? Ага. Буря? А, лол, бурю дослідили просто-напросто і все. Так, у нас тепер квестова планета, тут ми систему дослідили майже повністю. Єдине, що залишилось, це Войлд. Квестове місце. І після того, як ми його відвідаємо, повністю дослідимо цю систему. Ну, мідь завжди буде актуальна, Астар. Отут квестів, йолки-палки. Ух. Погнали. Щас відосик, напевно, якийсь буде. Так, по снарягі в мене, в принципі, зараз я подивлюсь, що в мене тут шолом якийсь новий має був, здається, да? Урон від мідь, дальність ефектів, максимальний заряд щитів. А, у мене 2 однакових шолома. 3 однакових. Що це за шибісь накидали мені? А, у мене їх 4 штуки. А, ні. Стоп. Це просто кецький. О, так слухай. Я оце думаю, що краще буде. Ну, поки що хай кецький оцей шолом буде, поки цей не буду одягати. Так, у нас тут ще одна броня якась є. Тоже броня кецька в мене. Ноги. Ну, тут ось цю краще одягнути броню буде. Тому що вона більше бустів дає. Так, по рукам у нас. Ну, по рукам у мене тут норма. Так, по команді. Що в нас по команді? Джал по-любому в команді буде. Давай-ка когось іншого поставимо. Наприклад, ветру візьмемо, поставимо в команду. А, ні, нам кара потрібна. Нам кора потрібна. Тому що тут у нас якраз таки йшлась мова про
ковчег Азарі, значить нам в команді потрібна кора. Take her down, Callow. Проходження ізгнанника, да? Хорошо, хорошо. Original readings suggest that it had a breathable, nitrogen-rich atmosphere and oceans of Скайрім за зрадника, це так називається, коли я за імперця буду грати, так? That's no longer the case. All H2O in Habitat 6, vold to the Angara, is ice. And those oceans, frozen over completely. There goes the dream of a seaside property. Проходження за ізгнанника, я це так розумію, в Скайрімі буде проявлятись в тому, що я не буду ні в яку фракцію вступати, так? LZ is on the windward side of the mountain. Conditions are bad. I'm tracking gale force squalls. Коротше, тут просто льодове пекло. Холодне пекло. На цій планеті. Як тут взагалі жити можна, я не розумію. Буря під сніг пішла. We're good. We're good. You sure? Want us to get out and push? Very funny, Ryder. О, на обладунках сліди сніга. Отлично. Найти лідера спротиву. Я бачу, і без шолома взагалі кайфово ходить, так? Так, щоб не замерзнути, нам треба просуватись до ось таких штук. А бляха, воно все рівно не допомагає. Damn, this place is well hidden. Where are we meeting the resistance team? Sent you the nav point. Good luck, Pathfinder. Бля, я ще замерзну зараз, це буде взагалі жорстко. Вони не допомагають, ці штуки, по ідеї, мають нас зігрівати, а вони не зігрівають ніфіга. А ось що зігріватиме. Ось, обігрівач. Давай до обіграча. О, обігрівся, нормально. We're almost there. We'll need to talk to Commander Anyik when we arrive. Так, нормально, зігрівся трохи, тепер далі. Нам, коротше, треба біля оцих штук становитись, іноді робити перерви, щоб погрітися. Оці штуки вони не гріються, чисто освітлення. Я думав, вони обігрівають, но помилився. Ось ще один обігрівач. Environmental temperatures are within acceptable limits. Life support is back online. Так, тут у них база, і тут повсюди оці обігрівачі, це зрозуміло. Це правильно. Будь-де можна погрітися. Так, є ще подосліджувати, це також хорошо. Зброя? Ага. Фіга в них тут флотилія ціла, жесть. Тут, як бачите, об'єктів для дослідження багатенько, і це хорошо, насправді. Чи я не можу дослідити цей корабель, то, а? Давайте зараз тут все обійдемо, а потім підемо до лідера їхнього говорити. Зараз все подосліджуємо обов'язково, без цього ж ніяк. А ось і споруда місцева, ангар. Досліджується чомусь. Так. Чиїсь записник. А, це не хоче досліджувати, зараза. Механік. We call it the Nomad. I'm an amateur mechanic myself. Build vehicles for my people. Upload this schematic for your mechanic, with my compliments. They can upgrade your vehicle's shielding once you find the needed components. О, це дуже добре. Це знадобиться. Дякую. I'll have him vetted. Thanks. My pleasure, human. You can find some of what you need here on Fold. The rest, out and about.
О, щит для кочевника. Закрили квест якийсь там. Якраз таки на Волді один із них закривався. Якраз все його щойно і виконали. Круто. Тепер залишилось тільки цей щит розробити і поставити на кочевника, і все буде окей. Тут вже бачу, там температура стабільна, да? В приміщенні. Так, а що в нас тут? Давайте подивимось. Консоль. Угу. Ладно, зараз все обійдемо, в будь-якому випадку. Good to see you again, Commander Dalziel. And you, Jarl. You must be Ryder. Jarl told us what you did for Kirin's team on Havarl. I'm Anyek Dalziel, commander of this encampment. You're welcome here as an ally of the Angara. Командир. Thank you for allowing us into your base, Commander. Your actions display your soul's intentions. I hope you will join the fight against the Ket. We've held the Ket at bay, but have been unable to deal a decisive blow. The longer things drag on, the greater our disadvantage. Привіт, що до мене, радий бачити, приєднуйся. Ні, що до мене не дивився. Треба обдумати стратегію. If your current approach isn't working, we'll need to find another one. Our main problem is a lack of fighters. If you want to know where you can make a difference, go to the post that overlooks the valley. Nothing happens on Vold without our lookouts knowing about it. Before you go, is there anything else I can help you with? Ефра. I've met Ephra. He's interesting. He's never been good at first impressions. He can be stern, but he's exactly what the Resistance needs. Ephra took a scattered band of civilian fighters and molded them into an effective army. What success we've had against the Ket is entirely due to his leadership. Most people seem to really respect him. Because he would do anything for his people, he inspires the same in us. We may not always agree with Ephra, but we'd follow him to the end of the stars. Спротив. How long has the Resistance been around? Nearly as long as the Ket. With our military destroyed, civilians took the fight into their own hands. They formed the Resistance as a final effort to retake our home. It seems to be working. Only since Ephra took over. His tactics gave us the push we needed against the Ket. But even now, we're a long way from winning. Так, Астера, ти передова. How are you holding up against the Ket? It hasn't been easy. We've had our victories, but we're a small force. Too small. Didn't Ephra send recruits? Most of them are young, untrained. If we want to beat the Ket, we need medics, technicians, and skilled fighters. Then Ryder and I will help. We will? If the commander needs recruits, we'll find them. Вони мене послухають? I'm an outsider. How could I convince anyone to join your resistance? You may be an outsider, but Jarl is an experienced soldier with unmatched passion. He's inspired the will to fight in so many of us. Ми їх знайдемо. Jarl's right. We can find the people you need. I'd be happy to take Ні, anyone Астер, you не send знаю. my way. You have my gratitude, both of you. Так, до зустрічі. That's it for now. I'll be here if you have any questions. Термінал. Розповідає, старий, я в школі географію не вчив, я не знаю, що це таке. Будеш мені географію розповідати. Так, а ну-ка, йди сюди, місцевий. Apologies, Pathfinder. I'm a little busy at the moment. А, коротше, не цікаво. Не здивований, що я географію не вчив. Ну, вибач, старий, я... Так получилось. Оп, цю штуку треба дослідити 100%. Що в нас ще цікавого? Там консоль зверху є, якраз таки вона мені потрібна. А ось якраз таки. Looks like supplies aren't getting through to the resistance. Olisk is in charge of requisitions. Треба поговорити. We should speak with him. Обов'язково поговоримо. Так, тут ще цю штуку дослідимо зараз.
Так, а це я ще не до нього підходив випадково, ні? А ну-ка зараз давай-ка ще повернемось разок. Це не він зараз? А ось він, да. Pathfinder, something I can do for you? You the requisitions officer? I hear you're having supply issues. Мій, я стар, я вже й відповідав колись. I don't know what you've heard, but everything is running fine. У мене є інша інформація. Your communications say otherwise. You haven't received a shipment in weeks. Those data pads are encrypted. How did you... I need to keep this news contained. No one knows the shipments have stopped. If word gets around, we'll have a serious morale drop. I need to investigate this quietly. You have any leads? Not much. The supplies make it planetside, but never reach the base. The obvious answer is the Ket. Sabotage is their style. We changed our drop point, but no luck. I can't send someone to investigate without word getting around. I guess there's no avoiding it eventually. Я розберусь. I can take a look at the drop point. That way no one will panic. I can't sanction an official search, but I also can't stop you from investigating on your own. The nav point for the last drop location is in my personal console. You seem to be adept at decryption, so I'll let you figure out the rest. Так, окей, з цим ми квестом вирішимо питання. Мені тепер треба ось сюди ось відправитися, там от точку, де сидить. І ще один квестик взяти обов'язково потрібно, звісно ж. Так, більше квестів, так, Астар? Астар любить багато квестів, любить, я знаю. Так що будемо їх всі брати і виконувати. Так, це ми якусь нову комнату відкрили, ну да. Раніше ми тут не були. Я тут вперше так термінал ось є, можна його почитати. Я колись сказав, що він мій, мене теж засрали на стрімі, пам'ятаєш, Стар? Було ж діло. Хоча я поганого нічого не сказав, ну, тобто... Ну ладно. Ну мене засрали, ти пам'ятаєш. Looks like medical supplies. Probably shouldn't tamper with them. Looks like medical supplies. Probably shouldn't tamper with them. Блокнот даних. They all say the same thing. The resistance is missing supplies. Jarl, have you come back to us? Briefly. And these must be the strangers I've heard so much about. You know, if not for Jarl, I might kill you. This is my friend, Macy. She helps supply the resistance. That must be difficult out here. Jarl's the brave one. Ефра. How do you feel about Ephra? Some speak ill of the man. За стрім рублях, да, я понял, Астар. Resistance is important. I'll do what I can to help until I can't help anymore. Реч на продаж. Are you selling anything we could use? I have almost nothing left. What I do have, we need if we're going to stand any chance against the Ket. Maybe if you clear that Ket station on the South Road, I'd be able to bring in more and spare something for you. Лінії снабження. How do you get supplies with the Ket everywhere? The same way we came. There are caves and hidden paths all over Vold. It's hard to fly in, so my children run most items through the caves, little by little. Children? Their size makes it hard for the Ket to detect. We all do what we can out here, even children. До зустрічі. Good luck and stay safe. Just make sure you return Jarl to us. If you need patching up, you'll have to wait. A patrol just came through and I need to see to them. Що трапилось? Did they run into something out there? The Cat are getting bolder. A band of them attacked our patrol last night. Our people managed to get out without much trouble, but I need to check them over. Обігрівачі. It's actually warm in here. Those heaters work pretty well. We don't use them for heat. They generate artificial sun, so we don't go dark. What do you mean, go dark? Right, I suppose you wouldn't know about that. Our bodies generate energy from sunlight. If we don't get enough, our immune systems weaken and our bioenergy slows. We go dark.
А, тобто тут зовсім для іншої цілі треба ця штука, я зрозумів. Ну, для людей вони як обігрівачі служать, а для ангару вони трохи інакше. Ну, прикольно зроблено, до речі, момент цей. Розробники постарались це проробити круто. Войлд. It can't be easy living in a place like this. Between the cold and the lack of sun, it's tough to keep morale up. Most of us come from Aya or Haval, so it's a big adjustment. Immunity drops, people get sick. But if the civilians in the settlements can live here without complaint, so can we. Поки нічого, до зустрічі. I'll come back if I need anything. I'll be here. Так. Термінал останній. А з цим треба поговорити. Yes, what is it? You're that alien they've been talking about on comms, aren't you? Why are you standing here? Don't you have more important places to be? Я райдер. I'm Pathfinder Ryder with the Andromeda Initiative. From... Wonderful. You're from far away. Do they have magical healing where you're from? Nothing more advanced than what you have? Then where you're from is useless to me right now. Stand over there. Dr. Hareen, maybe Ryder can help us with the emergency caches. Emergency caches? This is a war zone. Ket attacks are always a risk. Wounded. There's probably a cache of emergency medical supplies nearby. No substitute for real medical attention, but you'll survive long enough to reship. Problem is the caches are empty right now. We're strained and no one's been out there to replenish supplies. Я займусь. There's no time to waste. I'll help with whatever you need. Supply crates are stacked by the wall over there. Directions to the caches are with them. You have a vehicle? Of course. Good. Get going. Так, народ, більшість додаткових квестів я виконую за стрімом. В принципі, як і при дослідженні минулих планет. І на стрімах уже в основному сюжет буде. Я на стрімі залишаю тільки цікаві доп-квести. Важливі, на мою думку. А так більшість виконую за стрімами. Не знаю, Астар. Включив би стрім. О, нормально. Залутав броні собі. Ти подивився б стрім, Астар? Так, термінал для запитів потрібно використати. Зараз використаємо. Decryption successful, Pathfinder. Updating your nav system with a supply drop point. Так, отлично, точку збору поставили, супер. Так, зараз сходимо сюди назад, заберемо припаси. Я тупанув трошки, ну буває. Чуть-чуть протупив. Поспішив трохи, я б сказав би навіть. Ну, як сказати. Їм погано. Вони трохи діряві. Їх якась тварина погризла. These are the emergency medical supplies the doctor mentioned. We have to get them to the caches. Sam, you saving the location data? Of course, Pathfinder. Отлично. Ну, розподілимо уже, звісно, скоріш за все за стрімом, я думаю. Можливо, сьогодні щось на стрімі встигнемо зробити, але більшість за стрімом, я думаю. Так, можна йти на завдання основні, якраз таки. Ой, їдіть, тут карта. Ну ладно, норм. Попроходимо. Стоп, блокнот даних. Сюди. А, треба ігру зберегти. На всякий випадок. І треба розподілити вміння між союзниками. Так, кара. 9,9 навичків, треба їх розподіляти. От жало 4. Тоже можна розподілити, да? Да, окей. Свої поки не буду чіпати, вони мені поки хай копляться.
Тут ще з кимось можна було поговорити, здається, якщо не помиляюсь. Зараз я знайду ту людину. Whoa, didn't mean to sneak up on you. It's the alien. The one that helped out on Havarl. Didn't expect an alien to help. They've mostly tried to kill and enslave us. So that's amazing. You are amazing. Shut up, Beniska. You're embarrassing. You shut up. I'm being charming, right? Ти чудова. The Angara have been wonderful to us, including yourself. So thank you. See? We're building bonds here, Seek. Прикольна історія, Стар, забавна насправді. Повезло As a мужику. start, you could join our fight in Hajara, where those red lights are. I hear someone's looking for help. Or you could just go there and kill some cat. They're everywhere. Anything else you need to know? We've been stationed here forever, so we're experts. Релікти. Do you know of any remnant sites or ruins? I think so. Actually, I don't know. Seek, do you ever read the dailies? No, you'll tell me if I need to know something. So where is it? Tall lights, over on your right somewhere. База чужаків. What's that alien facility on that mountain over there? That's the Ket Command Center. We have constant eyes on it. What's its purpose? It controls Ket operations on the entire planet. There's always ships coming and going. I came face to face with the prefect there. Meanest, motherless Bisan I ever saw. Even the Ket seemed afraid. We don't have much intel on her, though. Червоні вогники. Those red lights. You said that's Hijara? Yes, Hajara Station, one of the Dar in the valley. It's a small community, mostly scientists. There's people there that might need help if you haven't checked it out already. How do they live out there? Why so surprised? We've adapted to this weather. Those lights are conspicuous. Don't the Ket attack? We've adapted to that too. The Ket want to take us alive, so we fight to the death. It seems to deter them. Дякую. I'll let you get back to your work. Take care. Stay safe. You be safe too, Jarl Amadarov. Has your sister recovered from her mission? She was brave. Можливо, в цьому є доля правди, Астар, але ми цього ніколи не узнаємо. She is. Both recovered and brave. Thank you for asking. Так. Tempest, we're gonna need the Nomad. My position. Deploying forward station. Good luck, Ryder. Automated protocols activated. Deploying forward station. Зараз активуємо дещо. Так, ну взагалі, блін, мені потрібно було сюди, ну та ладно. А мінерали сканувати. Ну, це зараз будемо все виконувати, в принципі. Мені кочевник потрібен, де кочевник? Mining zones have been added to your nav system, Pathfinder. А кочевник де? О, цей квест також потрібно взяти. Зараз ми підемо його потихеньку виконувати. А я замерзну, да? Я ще не туди йду, по ідеї. Да, мені треба повернутися назад. Давай-ка сюди перемістимось. Ближче до бурі. От, звідси відправимось якраз таки. I'm reading a severe temperature drop. Тільки я не розумію, де кочевник дівся, чому він не появився, це саме дивно насправді. Лапки великі, Астар, нічого собі. Так сапнув. Що це за левелап такий жорсткий? Life support failure is imminent. Астар, я щас замерзну, ти в курсі? Бля, я реально замерзну щас. О, нормально встиг. I'm reading a normal temperature range, Pathfinder. Life support Тут ще тяжко по карті орієнтуватись, чесно кажучи, але ладно, спораємось якось. Карта дурна трохи, мені не подобається. Extreme cold is detected, Pathfinder. Ні, ну левелап непоганий для такса, Стар, я в принципі не проти. Are you the Pathfinder that Ephra was talking about? That's me. We're the team assigned to breach the facility with you. Hopefully rescue Moshai's Sepha. I'm your pilot. The Ket facility is on the other side of the planet. Ready to head out? Поки ні.
I'll be back. And we'll be here. Так, мені цей потрібен. Word's getting around that you're all right. I'll decide for myself once I talk to Ephra. Так, ну цей квест ми зараз виконувати не будемо, це вже потім. Environmental temperature. Такс. Ладно, давайте сюди переміщуємося. Але в будь-якому разі нам кочівник потрібен, треба десь його знайти. Без нього ж ми нікуди не уйдемо. А ось він якраз таки тільки треба було телепортацію зробити. Окей, поїхали. Саме головне не розбитися і не улетіть нікуди. Follow the lights, Ryder. Да, я вже зрозумів, що тут дуже небезпечно. Що треба обережно все робити, я в курсі. Так, мене ось цей квест зараз цікавить. Я майже біля нього. Temperature's back to normal. Cat, coming this way! Бля. Quickly, before they find the resistance. Мінус один. О, бля, це я фігню впоров. Твою мать! От же стрімер, йолки-палки, дурень. Офігенно. I'm reading a severe temperature drop. Follow the lights, Ryder. Trust me. Стрімер трошки тупанув. Ну, буває, нічого страшного, в принципі. Так. Please be careful, Ryder. Зараз ми з ними розберемося, в принципі. Cat, coming this way! Тихо. Quickly, before they find the resistance. Фігарик. Here they come! Почекай, зараз допоможу. Кому допомогти потрібно? Тихо. Давай побалакаємо. Scott, they almost got past me. Easy, are you alright? Better now that those cat are dead. I thought I could lead them the other way. If you hadn't come along, they'd be halfway to our camp by now. Твоя робота? What are you doing out here? I'm just a scout. I'm supposed to make sure the cat get lost out here and stay lost. But they were more prepared than I thought. I got careless. Присутність кетів. Have the cat tracked down the resistance here? No, these scum caught a signal flash and were too stubborn to ignore it. You didn't give them time to report in. All their superiors will know is that they went missing in the blizzard. Твої рани. How bad are you hurt? Can you make it back? It'll be comical, but I can walk. And I know a secret route to the camp. Just wide enough for one. I can get back faster than your rover. Так, всього доброго. We have to keep going. Go. I'll roll the cat bodies off the cliff before I head back. Ні, Астар, в жодному разі, ні. Ти що? Так, мене цікавить інший момент. Ми трохи
Трошки зад здамо. Keep an eye on your sensors. The temperature's gonna drop. Ага. І тепер мені показує далі їхати. Ага, окей. Супер. Can you imagine? We're out of the worst of it. Temperature should be manageable now. Я там просто контрольний пункт пропустив, ну таке. Страшно, в принципі. Стоп. Цей момент незрозумілий трохи. Чекай. Я думаю, вони їм не до чого, Астар. Тут у нас ресурси щойно були. Да, ресурси були, тільки треба ще знайти, де їх більше всього тут знаходиться. О. Давай сюди. Нульовий елемент, вау. Нульовий елемент це дуже цінна річ, до речі. Тихо. Сюди їх. Трохи вгору треба. Сюди. Так, що тут у нас по квестам? А, ну це якраз таки я там щойно був в цій зоні, окей, це отлично. Там два, там один ні, там не один залишився, їх там декілька. Мінус. Отлично, наче переміг. А, бляха, переміг, ну да. Тепер переміг. Why were Ingara attacking us? Pathfinder, I detect a datapad nearby. Exul is stockpiling supplies. Why? It's troubling. Effort should hear of this. Pathfinder, I have informed Olisk. The drop point is secure. Good. The Resistance should get their supplies now. Так, отлично, доп-квест виконали, супер. Сканувати мінерали. Що в нас взагалі? Ух ти, йолки-палки. Медикаменти. Так, мене цікавить більш сюжет. Більш сюжет цікавить. Давайте от сюди ось. Погнали. Я поки сканер включу, хай буде. Хоча, в принципі, він нам не потрібен зараз. Вимикаємо його. Оп, нормально вирулив. Ну, насправді прикольно так кататися, планета гарно зроблена, висока якість, деталізація, оце, що мене більш цікавить, це круто все. Прикольно, реально круто. По кайфу чисто політати, поїздити точніше. Поперестрілювати цих виродків всяких. Бля, я тут, по-моєму, неприємність нарвався. Як мені здається. А ще й невидима тварь якась нападає на нас. Мінус. О, треба відійти, напевно. Жал, що танкує. Багато танкує. Мінус один, це хорошо. Він опять не танкує, да, більше? Чекай, я щось підніму зараз. Ви мене тільки не вбили зараз. Get ready to fight. Мінус один. Зараз буде мінус 2. Це кулеметник, це хороший кулеметника зняв. Вони тупенькі, навіть на максимальній складності тупенькі, ну це таке. Мені в плюс, в принципі. Може вони просто мерзнуть, за того туплять, не знаю.
Я ж кажу, мені в плюс навіть. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. Life support restored. Ну, чому би і ні, Астар? Я ж навчав на стрімах. Ambient temperature is normal. Моя школа. Що поробиш? Від цього не позбутися. Дайте мені проїхати нарешті. О, нічого тут скользить. Блін, мені подобається ця механіка, на кригу виїжджає, що воно скользить, класно зроблено. Круто, що такі моменти враховуються, в принципі, в ігри. Так, оцю хрінь зараз треба буде слідити. А їх видно. Зараз ми проложимо цього хорошого динозаврика. Так, динозаврика приложили, отлично. Все, відпочивай. Це в нас що таке? Ага, сканувати мінерали. Я провтикав десь мінерал, ладно, то вже іншим разом. Мені зараз сюди потрібно в будь-якому разі. I kill the enemy before they see me. Do I? Picking up a faint signal. Looks like a friendly ship. It matches the transponder code for Asari survey vessel, Perifona. That's the ship Hidaria mentioned. We might be close. А що ми зараз знайшли? Я так і не зрозумів. А, я зрозумів тепер. Все. Це в нас квест по пошуку ковчега Азарі. О, тут можна буде аванпост зробити. Якраз таке. Це для Пібі. Так, ладно, погнали далі. Ми, в принципі, в правильному напрямку рухаємося. Моя школа, Астар, тут нічого не сховаєш. Так, ну-ка, стоп, десь тут схованка в нас. А ось вона схованка. Ох, нічого собі. Найс. 500 ближнього урона, та ти шо? Астар одобрює. Бля, ну ладно, буває. Моя школа, як то кажуть. Activating automated forward station deployment. Так, отличненько. Our histories say there were once flower meadows on Vault. Colors we didn't have names for. Максимум 5 чи 6 було, здається, Астар. They said it was a golden world. I'm still reeling. Максимум 6 же, здається, було. Zones in this region are available, Pathfinder. I've added them to your nav system. Ijara is a research station, mostly focusing on Vault's geology. Let's see if someone here needs help. Так, це ми в поселення друге прийшли, отличненько. Зараз ми тут це провіримо, само собою. I hear the researchers here drill into the ice in order to study it. The ambient temperature is normal. Life support is back online. Janlith, I'm pretty sure there's something here. You're probably affected by the scourge. The microbe variety in the top layer is completely different. You're right. They contain traces It's an of honor to 4 meet different you. radioactive What isotopes. can I do for you? Що це у вас тут за глиба? What are you doing with this giant block of ice? That was cut out from below Hijara. We're right above an inland sea, and the ice goes deep. Very deep. Everything under the first layer was perfectly preserved from a time before the Scourge. There's a lot we can learn from the composition of the deeper layers. Microbes, ancient life forms, all untouched by the Scourge. Льодові говоруни.
You were saying something about ice talkers? Huh? Don't let anyone hear you. Stupid story that started years ago when Dinor and I were students in Australia. Talk to Dinor. He knows more about how that Окей, tale spread. поговоримо. Та, старий, ще й як росте. I won't disturb your work. Only the cat showed us the same courtesy. Це з ним? А, он знизу з мужиком треба поговорити. Окей, щас поговоримо. Тільки ще треба знайти, з якої сторони до нього підійти, щоб поговорити. Це мене напрягає трохи. I don't know what else I can do to strengthen my argument. Oh, hello. You're that rider alien everyone's talking about. What can I do for you? Льодові говруни. You said something about ice talkers? What are those? Oh, that's something of a joke between me, journalists, and everyone who went to school with us in Australia. One of our classmates was at an old archaeological dig and thought he heard a voice through the ice. 2 months later, another group claimed they heard the same thing, an angry voice. What was it? Too much Malay, that's what journalist says. Now it's become something of a joke between us. Чую я, та шутка нам колись вилізе боком, ну то добре. Так, тут є що дослідити, це мене тішить. О, це оцього я чекаю, так, чекаю цього моменту. You spend too long out there in the dark, you'll get weak, sick, or worse. It's bad. I get it. How do I stay alive? The moment you see sunlight, break cover. Soak up all the rays you can. I'll be a target. Not for long. You'll get a lot from just 5 minutes of exposure. After that, get back under cover. The human is listening to us. You here to learn survival tips from old Percy? А хвороби? If you go too long without sunlight, do you get sick? Lack of regular exposure puts our bodies under stress. Too much of that, and we're no use to anyone. Have to keep my strength up for the resistance. Порада. You sound like an expert, and I'd like to survive. What I can teach wouldn't help. Different biology. Хороша порада. Store in charge. І ще одна порада. Why does your kind need the sun? We draw nourishment from solar radiation, keeps us sharp. Even healed minor injuries. А, це про сонце запитання було, окей, я зрозумів. Неправильно прочитав діалог. А, тут ну да, тут якраз про світло запитувалось, я все зрозумів. А я прочитав як порада. Ну, буває. Not so fast. You still don't know how to read a weather pattern. Подивимося, Астер, подивимося. Did you extract the metal from that? Я, на жаль, дослідити не можна, термінал включимо, почитаємо. Торговець. А, з цим дядьком поговорити можна якраз таки. They told me you might be coming through. Watch your step. We buried data probes in the snow. What is this place? Ijara Station, the only research base on Vold, educated on Aya, trained by the Resistance. Що досліджуєте? What's your focus out here? Glacial movement, seismology, climate, anything Aya needs from us. Resources are tight, so our scientists know a bit of everything. That way, we're prepared for anything. Станція Яра. How long has this station been around? Only a few years. This used to be Ket territory before the Resistance pushed them out. We've discovered a wealth of resources the Ket protected out here. Metals, minerals, even a new species of edible cold weather fungus. All that was hidden under the ice? And more. We've only scratched the surface. Кноет. Are you in charge here? Lead researcher. А, це він про нього і запитав якраз таки. On Aya before I volunteered for Hijara. You volunteered? We all did. Aya is fine, but all that green gets boring. I can't speak for the rest, but I came here for the adventure. So far, Vold has lived up to my expectations. Always a new mountain to scale. Поки все. I'll come back if I need anything. I'll be here. Таке буває, так, таке буває. О, тут можна снаряди поповнити, отлично.
О, ресурси. Супер. EDD. We can't just attack an entire You're Kett that base. alien people have been talking about. Some say we can't trust you. But if you're here to fight Kett, that's good enough for me. Дякую. I appreciate the vote of confidence. Kett kill people. They take our families and we never see them again. Anyone who fights against that has to be better than them. So, will you fight them? I know the location of the labor camp where they took my uncle. Трудовий лагер. Трудовий табір, Labor точніше. camp for? Different things. They put people in cages there. Sometimes they make them work. Sometimes they collect Angara, and once they have enough, they move them. And sometimes they just kill them. My father died that way. I'm so sorry. Don't be sorry. Make sure I don't lose more family. Я можу допомогти. I'll get your uncle. Here's the nav point of the labor camp. Please hurry. Nilj may not have much time. Так, супер. Є що дослідити? Нічого? Нічого. Ну і фіг з ним. Так, добиратися до концтабора. Доберемось. Треба мені спочатку внутрі зайти сюди. Набратися квестів, подосліджувати все. Ну, перший квест. The ice is too thick. You're that alien pathfinder they call Ryder. Oh, wish I could Try talk. asking Armroll I've about got to get this sky-cursed piece of junk working. It's been picking up weird interference for days. I can't transmit data to our colleagues in Talara. Я можу допомогти? Is there something I can do? Maybe. I didn't think you'd be familiar with our machines. Oh, I need to take a break before I kill someone. If you want, feel free to poke around. Так, ну оглянемось ми, звісно, це 100%. High-powered communications array, most likely for planet-wide communications. Makes sense. Anything on that interference the researcher talked about? I am detecting a signal. It is faint, but this equipment is sensitive. Pathfinder, I also observe a regular pattern in this emitted signal. It may be artificial. Хтось пробиває, да? Перебиває, точніше. Kett. Are you saying Глушить. the Kett are disrupting our comms? We must look into this. Так, ну ми з цим розберемось, звісно, що обов'язково. Просканували і потім підемо розбиратися. Квести всі взяв. З дослідником поговорити потрібно чи ні? Коротше, да, погнали квест виконувати тепер. Тут ми все, що потрібно було розвідали, а з цим не поговорили персонажем. Поговорити треба. I saw your ship land earlier. Impressive vehicle. I was about to say the Може same to колись you. побачиш, Стар. Think Kett? Sure is. On our last dig, the Kett destroyed our land cruiser. So I decided to repurpose one of theirs. It's only fair. Кети вас турбують? You run into the Kett a lot out here? Once in a while. We all have combat training, so we hold our own. The sky is the real problem. That Kett base will shoot anything Тут above з ангара буде цікавий момент, це вже ми потім дізнаємось, але цей момент по сюжету реально буде цікавий. До цього ми ще прийдемо. Тут трохи їхня історія доволі таки цікава. Технології реліктів. Do you work with remnant tech? Not really. I can't activate it, so there's no point. Those tool structures with the lights are fascinating, though. I'd love to get inside one and tinker around. If you're interested, they're north of here. Розкажи про себе. What do you do here besides jacking vehicles? I was a civil engineer on Aya. Now I'm a mechanic for the research equipment here. One minute you're designing an aqueduct, the next you're elbow deep in an ice drill. That's a big change. I wouldn't trade it for anything. It's tough out here, but every day's exciting. Besides, Aya can get on without me. The Jara station needs me. Технології кетів. Is using Kett machinery common out here? Only if we stumble on it, or steal it. Mostly we stay away from their stuff, in case it's a trap. They set traps? Sometimes they rig their machines to explode and lay them out for us. I'd say they're clever, but they learned it from us. I'll get going. Stay warm. Ну, цього моменту я тобі не скажу, ми цього, напевно, навіть і не дізнаємось. Це тайна. Прихована тайна. Таємниця, Астар, таємниця місцева. Місцевого лору. Так, тут у нас мінерали, це нас... А, це активатор пам'яті, це не цікавить. Пріфона, корабель, Азарі.
Давайте сюди зганяємо, потім сюди, і потім підемо поселення ставити ось тут, ось, аванпост. Полетіли. Ora. What do you do for fun? You've seen my plans. I'm beginning to suspect that the Angaran word for fun doesn't translate well. Лут. А, можна так, Астер, можна. Heads up, looks like a Keck construct. Тут навіть з туріанцями можна, Астар. Роман зробити. Коліно прострелок. З елкором. На жаль, тут елкорів Астар немає в цій грі. Я думаю, в четвертій частині можна буде. Я думаю, це продумають. Це зараз було жорстко дуже. Так, давайте тепер полутаємо цю всю хрінь. Та мені ці звуки не дуже до вподоби, ну то ладно, окей. Тут може бути роман з Ветрою, з Джаалом, з цим ось. Тут багато з ким може роман бути. Angaran technology is present in this camp. I can provide more information via your scanner. This bug should be feeding Ket information to the Resistance, but the connection was dropped. Why? A technical issue? Unknown. To scan additional bugs, I can locate the broken link. Так, ладно, з цим потім розберемось. Де моя машина? На машину. Серйозно? А цього я не знав, Астар. Ха, це забавно. Так, ладно, нам в цю тунель. Погнали. Нам ж ні, нам не всю тунель, я походу щось попутав. А, там мінерали були, ладно, чорт з тими мінералами, забудемо про них. А що це таке? Ага. Ну, типу прикольно, а де мені шукати-то? Там мені трохи далі потрібно. Тут, походу, десь печера реально була, яку я провтикав, мені так здається. We are nearing the nav point provided by Sokar Isov on Aya. А он табір, ні, я не провтикав нічого, все правильно. Some kind of fight happened here. Треба оглянути табір, а от він мертвий лежить. Found them. Scans reveal these crates contain Angaran weapons. Oh, really now? Of course. Oh, did Sokar not mention he helps us out sometimes? And here's the ambush. Я просто забув. Ой, бляха! Я просто це вже забувся, Стар. Мінус щел. Чуть не сліп таких ефектів, звісно. Жорстких занадто. Пропоную встановити цей мод і пройти Mass Effect з ним.
А де цей лаптик дівся? Він що, під землю провалився чи що? Я не пойму. Так, тут нічого немає більше нам потрібного. Значить нічого. Да, цей лаптик похода? Ні, ось він. Повернути припас, зараз повернемо. Він, коротше, зашкірився, я його не побачив із-за того, ну буває. А припаси ми повернемо зараз. Так, треба снайпу перезарядити і гвинтівку. Так що, старт? Встановлюємо і перепроходимо, да? Як тобі ця ідея? Так, треба вон ту штуку відкрити. Обов'язково. We have to. We're here to explore. Так, і мені ось що це у нас таке? О, табір. Щас підемо звільняти полонених. Концтабір зараз будемо розкуркулювати Кацький. Там якась перестрілка, чи мені здається? Мені здається. У мене глюка. А от концтабір ми зараз розкуркулимо. Хорошо чи погано, Старек, ти думаєш? This is the Ket labor camp Skiot talked about. Let's find Nirj. Скриня. А можна її? Можна. Якусь пушку нову знайшов. You're here to rescue us. The control panel is right there. Shut this down. Так, консоль відключив. Once I have a weapon, I'm gonna destroy these Ket. Ух ти, бля, оце я попав в лайну, конечно. Гранатку пару кину їм, хай прикурять. Промазав. Ще зараз попадать, да? Оцього треба чола зняти, він мене прям дратує, чесно кажучи. Мінус. Що-то я теряться починаю вже. Мінус. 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 Промазав, він вчасно уклонився просто. Бля, ззаді, твою мать. Куда мені тепер тікати-то? Да блях, Сережа, попадай. Бля, ситуація просто патова. Так, зараз того чела скинем. Кулеметник мені взаду не потрібен, аж ніяк. Берем дробаш. Десь він падла тут. Жал, вставай. О, знайшов ще якусь штучку цікаву. Мінус. Туди він не туди він попав, звісно. Ну да, звісно, я завжди промазую, коли противник рухається. Окрім цього разу. Треба от того пристрелити, де він там стоїть, я вже і не побачив його. Так, а де він там? Ага, он він. Мінус. Мінус же ж? Та, здається, так. Не попав? Тихо, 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 тихо.
О, ти сюди прийшов? Ну, я напевно звалю звідси. Ненадовго, в принципі. Так, мінус. Супер. Ще погріємось, трохи і підемо далі стрілятися. Я бачу, там стоїть. Просто не заважаєш ти мені, чел. Дуже сильно. Не встиг. Не поцілив, точніше. Мінус. Лови. Не впіймав, то не може такого бути. Я наче попасти мав. Впіймав тепер. Що таке? Чому я не наносив урон йому скілом? Це максимально дико. Під затилка дав. Впіймав, впіймав, супер. Скіла впіймав. Все, тепер можна звільняти полонених. Я всіх наче врятував. Хорошо зацепився, однако, умничка. Довгорукий. Та випустю, не панікуй. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. I'm gonna kill these cats! До речі, той мужик, якого я до цього звільнив на самому початку штурму, він нам реально допомагав. В битві з кетами. А цю штуку можна дослідити, так? Да? Да. Ага, старий, я зрозумів. Я просто не пам'ятаю вже цих моментів, серйозно. Я позабував уже все, що можна було пам'ятати. Давайте поговоримо тепер. Ви далеко зібрались? Мені треба з вами поговорити. Диви, що чудять, а? Там, до речі, база. А ну-ка ми туди зараз внутрі зайдемо. Пропустіть мене, я хочу всередину базу. Та йолки-палки, пропустіть мене. О, сюди ж можна зайти? Можна. Ідеально. Зараз обносить будемо. А сюди, на жаль, не пускають. Вони обнесу, короче, получается. Дуже страшно, Стар. А ось ще рештки чиїсь. Заберем. Броню знайшов для ног. Just in time. Would have given us another day at most. No thanks for Rana's jabs. If the cat can't handle being called mildly insulting things, that's on them, not me. You see what I mean? We owe you. How'd you find us anyway? Scout. Your nephew Skiat was trying to get you rescued. Good boy. He's got potential, Nilge. So you've said before. The resistance needs to be debriefed. We'll head back to base as soon as possible. What about the data drive? We have to deliver it to Buxel so she can start the analysis. Interesting. It seems we have to depend on our rescuer for more than a rescue. Can you deliver this drive to Tedjix? If we work together, no time will be wasted. Що це? What's in the drive? The Ket code we stole while trying to infiltrate their command center. The Ket never realized how much we downloaded off their network. Окей. I'll go there as soon as I can. Perfect. Buxel will be in her workshop. I hope we meet again. Under better circumstances. Так, це ми зробимо. Поговорити з тобою сенсу немає, так? Так, немає. Я хочу ще раз зайти всередину. Можливо, все ж таки ця штука Ні, вона не відкриється. Ну і фіг з нею. Не будемо навіть намагатися сюди проникнути. Так, о, і ще рештка. Заберемо, само собою, лут. Лут зайвим ніколи не буває, так, Астар? Я впав. Ладно. А, я знаю, є таке, так. Я в одну ігру таку колись грав. До речі, щось тут, а ще лут я не забрав. Да, прикольна ідея з такою механікою, доволі таки цікава. Сюди можна? Та минулого разу в мене вийшло, а зараз ні. Треба ще раз спробувати. Допригнув, красавчик.
Так, оцю штуку Ні, там уже досліджено. Он той, здається, не досліджений. Зараз ми його дослідимо якраз таки. Самий перший. Так, я його не дослідив, супер. Тепер дослідив. І тут решта чиїсь. А, це не решта, це платина. How many AI like Sam are there? Back where you are from. Так, що це у нас таке? Джерело... Блін. А як же це називається? Йолки, я забув слово. Блін, на язиці крутиться, не можу сказати. Most people are afraid of AI. Блін, це жах, насправді. Pardon? А ну-ка, стоп. Ні, тут нічого цікавого немає, ладно, погнали Maybe далі. not, but when AI do go rogue, they're a real threat. Хе. Ти думаєш? Ну ладно, я подумаю, який хоррор можна пограти. Got the signal. This way. О, отлично. Відкрили одну реліктову штуку. А це що таке, мать This is the його? source of that interference. Looks like a meteorite. The interference is caused by the EM radiation it's emitting. I detect that... Audie's headed our way. Я їх просто гранатами поперебив. emitted by that meteorite might be drawing the RD, as well as driving them into a frenzy. Так, тепер треба метеор дослідити. How do we shut it off? Perhaps the scan will tell us more, Pathfinder. Whoa, those Audi are really coming at us. ID don't normally act like this. Something's made them angry. We are close to the source of the signal. Бля, кляті ви руїни, а не союзники. Дайте мені... Ви могли мені дати дослідити, а? Я не встиг навіть дослідити, мене ці... Вони мене не сейвили. Да убийте ви його, ну що ви його мучаєте? Дайте тепер мені нормально дослідити. Дрифтануть спробувати? Спробуй, мастер, якщо вийде. I suggest we return it to the Nexus for analysis. We could learn more about the scourge. Отлично. Погоджуюсь. True. Disrupting comms, driving wildlife into a frenzy. There's too much here to ignore. We need to study it. Hopefully the Hajara scientists won't have any more trouble with their comms. Так, з цим квестом ми покінчили. Супер. Тепер нам сюди потрібно повернутися. Було на волоску, да, Астер, так сказати. О, народ, а мені насправді вже пора закінчувати. Уже якраз таки час, що пора закінчувати стрім. Back home, some people name their favorite weapons. Там історію якусь розповідають, давайте послухаємо, потім будемо закінчувати. А, все вже, блях. Хотів послухати, не вийшло особо. Так, ладно, дивіться, за стрімом я... Що я за стрімом зроблю? Я за стрімом повідкриваю ось ці всі точки швидкого переміщення. Повиконую 90% ось цих ось квестів, які не цікаві. Ось, а потім для стріма залишу саме таке от цікаве. Ось цей квест залишу, ось цей квест на стрім залишу. Потім також аванпост на стрімі активуємо. В принципі, для стрімів цього буде цілком достатньо, а там уже далі на стрімах сюжет продовжуємо виконувати. Якщо завтра все буде нормально, то завтра також стрім буде десь о 20 або о 19:30, в залежності від ситуації зі світлом. Ігру зберіг.
В принципі, на цьому все. На сьогодні. Тому ще раз хочу всім, хто був присутній на стрімі, подякувати за присутність. Велике дякую за підтримку. До зустрічі. Зустрінемось завтра. Всім гарного відпочинку, бережіть себе.